Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося новинку від нашого автопрому. Баласний тягач на базі КРАЗ 255 V1. Це одна з останніх новинок. Тут ще є кілька новинок. Надіюсь, в найближчому майбутньому придбаю їх. А поки що дивимося оцю. Тут на коробці ще є фотографії машин, які будуть. До речі, такі новинки будуть. Евакуатори, екскаватори. Тільки чекаємо, коли вони появляться. Ось. В такій коробці запаковані. Розпакуємо. Ось такий в нас КРАЗ, баласний тягач. Це такий різновид тягачів, який призначений для буксирування негабаритних вантажів. І в них є така платформа, ось це. Там, де кузова, така спеціальна платформа. Ось. В яку ставлять баласт, якийсь вантаж, щоб збільшити щепну вагу. Ось. Баласні тягачі були різних призначень. Були і авіаційні для буксирування авіатехніки, також військові для воєнних потреб були тягачі, та для різних комерційних, там, цивільних, скажімо так, потреб. Давайте подивимось на наш тягач. Такий колір цікавий, синій, з червоними такими вставками. Так, фари окремими детальками. Тут значок на капоті. Окрема деталька дзеркала з гуми. І щітки лобового скла. Окремі. Тут ще звуковий сигнал є також, окрема деталька. Все інше габарити, повторювачі поворотів. Це все вилите разом з кузовом, з рамою і просто профарбоване. Так, салон як все чорний. Сидіння, кермо чорне. Панель приладів синя, і там профарбовані срібною фарбою прилади різні. Знаю, вам, певно, не буде видно. Можливо, звідси якось буде. Ось видно. Тут щось трішечки видно. За кабіною запасне колесо, ящик для інструменту. На платформі напис буксирування. Ззаду такі габаритні полоси. Так, задні стопи вилиті разом з рамою і профарбовані просто червоною фарбою. Ось такий у нас тягач. Так, давайте знизу глянемо. Знизу, як все пророблені, досить непогано. Є напис КРАЗ 255 V1. Баласний тягач. Написи англійською мовою. Масштаб 1 до 43, made in China. Ось видно добре мости. Ось передній міст, коробка передач, роздатка.
кардани, йдуть на передній міст, на задні мости. Ще не знову ж таки в майбутньому я надіюсь поміняю на харківську гуму. Ось така гарна модифікація кразу 255-го. Мені краза дуже подобається, буду зараз старатися придбати різні модифікації, як будуть появлятися. А зараз давайте подивимось ближче. Сьогодні у нас на огляді був баласний тягач на базі КРАЗ 255 V1. Дякую за увагу, до нових зустрічей.